Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини із Запорєбріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо у першому півріччі 2023 року. Частка Камаза на російському ринку вантажівок впала наполовину, досягаючи лише 20% від загальних продажів порівняно з 40% в попередні періоди. Це стало наслідком економічних рішень, прийнятих Росією, коли вона обрала орієнтацію на співпрацю з Китаєм, віддаючи своє місце на ринку китайським виробникам автомобілів. За півтора роки після введення санкцій російські Живачі почали розуміти, що передача ключів від свого ринку Китаю, можливо, не була найкращим рішенням. Російські блогери, особливо z Патріоти, виражають своє невдоволення тим, що китайські автомобільні бренди поступово завойовують російський ринок. Така агресивна конкуренція призвела до того, що не тільки західні автомобілі втрачають свої позиції, але й вітчизняні бренди, як, наприклад, Камаз, стикаються зі значними втратами. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Відеозапис, на якому зет блогер ділиться своїми спостереженнями про ситуацію на ринку, Опубліковано на російському телеграм-каналі Сієтіль Вієра основний меседж відео китайські грузовики витісняють Камаз. Це особливо вражає з урахуванням того, що лише рік тому китайські бренди взагалі не були представлені на російському ринку вантажівок. Однією з причин популярності китайських грузовиків є їх вигода в ціні та економічні споживання пального. На додачу до всього в коментарях згадується іронія стосовно сподівання Росії отримати підтримку від Китаю, але замість цього Китай, здавалося б, використовує слабкість російської економіки для власного збагачення. Нагадуємо ціни на всі моделі автомобілів китайського виробництва в Росії вдвічі вище, ніж в Китаї, на тлі санкцій, ведених через військове втручання Кремля в Україну, Китай продовжує отримувати вигоду від економічних відносин з Росією. Згідно з даними російських економічних експертів, після виходу західних автомобільних брендів з російського ринку Китай став основним партнером для Росії в автомобільному секторі і швидко зайняв домінуюче положення на ринку. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.